Писані закони – важливий атрибут, що відрізняє людське суспільство від стада тварин. З'явившись ще на зорі цивілізації, вони регулювали стосунки всередині громади. Знадобився час, аби з цих перших витворів стародавньої юриспруденції виросли конституції, за якими живе переважна більшість сучасних держав. Українська конституція виношувалася довго і тяжко, щоб народитися в одну ніч і стати предметом нескінченних дискусій серед парламентарів, юристів та пересічних громадян. Вітаємо вас у «Київських історіях». Дивіться сьогодні. Середньовічний закон проти первісних понятій. В кого меч остріший, той і був правий. Папір проти гармат. Спроба Пилипа Орлика. Мілітарна демократія або козацька демократія. Останній аргумент Центральної Ради. Кожна особа, національної меншини була цінністю. Конституція УРСР. Сухар в гарній обгорці. До речі, там і було право виходу Союзної Республіки із Радянського Союзу. Зворушлива принада нічного парламенту. Штучне світло під куполом Верховної Ради почало доповнюватися оцим вранішнім таким світлом. Ніхто нікого насильно не тримав, але було усвідомлення. Основний закон як дійшло. Тому, коли ми говоримо, за яким законом ми сьогодні живемо, я не знаю. Конституція народжена в муках. Дивіться далі. Червня 1996 року українська конституція з'явилася на світ після 4 років завзятих дискусій. Втім, законотворчий процес на українських землях тривав не роки, століття. Адже до появи перших писаних законів наші предки жили за поняттями, що недалеко відійшли від традицій вовчої зграї. Перехід від первісного звичаєвого права до писаних законів став однією з сходинок на шляху формування держави. Втім, і після цього боротьба між законами і поняттями тривала ще декілька віків. Довгий час життя у давній Русі ґрунтувалося на звичаєвому праві. Звичаї та традиції існували і передавалися з покоління в покоління. Були вони простими і кривавими. Вони виходили на поєдинок, і в кого меч остріший, той і був правий. Тобто були судові поєдинки, до речі, в руському вже праві. Християнському, звісно, їх немає, але в звичаєвому це практикувалось. З розвитком держави подібна ситуація все менше влаштовувала князів, адже ця традиція почасти позбавляла суспільство вельми цінних його членів. Тож державні мужі все частіше вдаються до використання писаних законів. Родова чи кривава помста, вона замінювалася на уже грошові кари. Тоді, коли перед тим, якщо ти там вбили твого родича, так ти родина збиралася і вибирала, кого треба вбити із родини вбивці. А тепер це замінювалося якоюсь грошовою карою. За відсутності законів власних вдаються до запозичення чужих. Так з'являється «Руська правда» Ярославичів – цікавий симбіоз візантійських законів, місцевих звичаїв та християнських традицій. «Руська правда» може вважатися попередницею українських конституційних актів у тому плані, що вже там окреслюються певні поняття щодо прав, обов'язків підданих, поняття соціальної справедливості, хоча воно ще й не сформульовано так точно. Звичайно, складно назвати «Руську правду» Конституцією. Втім, для свого часу ця збірка не надто досконалих законів була потужним регулятором стосунків у державі. Зокрема, вона здійснювала неофіційне розшарування соціальних категорій у суспільстві. Наприклад, боярин, княжий муж, вільний громадянин, ремісник, холоп і так далі. Так і, що найцікавіше, категорії національні. Тобто розрізняються русин, мешканець Київської держави, словенин, мешканець Новгородської землі, варяг, германець і колбях, угрофін. Виокремлювалися повноваження тих чи інших прошарків. Цікаво, що навіть найнижчі категорії мали доволі серйозні права. Скажімо, холоп мав повне право поскаржитись на хазяїна, якщо той скривдив його без причини
або, як каже документ, без глузду. І за це він мав діставати моральне відшкодування такої образи. Монгольське нашестя поклало край Київській Русі разом із її законами. Шматки колись могутньої держави у різний час опинялися під владою Золотої Орди, Литви, Польщі та Московії. Відповідно, на цих землях діяли закони та традиції названих держав. Втім, у середині 19 століття на дніпровських порогах виникає Запорізька Січ, в якій до зовнішніх законів ставилися скептично. Козаки, що її населяли, мали свою правову систему, яка сформувалася за приблизно три чверті століття існування Гетьманщини як такої і, в свою чергу, базувалася на давніших засадах козацького права, які могли поволі еволюціонувати ще від першопочатків козаччини, від кінця 15-го, початку 16-го століття. Козаки мали своє виборне керівництво. За власним розсудом влаштовували військові походи і навіть самостійно підписували угоди з іноземними правителями. Центральну владу в Варшаві це обурювало, але з багатотисячною озброєною громадою на східному кордоні доводилося рахуватися. Напіввійськова козацька держава мала свої закони та непорушні традиції. До певного часу вони залишалися неписаними, аж поки соратник Мазепи Пилип Орлик не звів їх в єдиний документ, назвавши останній Конституцією. Заднім числом, адже навіть українську автономію на той час було вже ліквідовано. Створювався цей документ 1710 року в еміграції, коли вже було програно Полтавську битву і скасовано Гетьманщину. Втім, інтересу до нього це не зменшує, адже в ньому відображені упорядковані кількасотлітні традиції козацької держави. Говорять про Конституцію Пилипа Орлика як про кодифікацію такого юридичного феномену, притаманного саме українському народові, вужче скажу, українському козацтву, як мілітарна демократія або козацька демократія. Саме в Конституції Орлика влада має чітке розгалуження на три гілки – законодавчу, виконавчу і судову. В Московському царстві, до складу якого ще зовсім недавно входила Гетьманщина, подібний розподіл майже не прослідковувався. Виконавча влада в Гетьманщині, репрезентована гетьманом і генеральною старшиною, у Конституції Пилипа Орлика є в обов'язковому порядку підзвітною Генеральній Раді, тобто підзвітною законодавчому органові, формованому безпосередньо козацькими масами. Виборність керівників була тією червоною ниткою, що проходить крізь всю Конституцію Пилипа Орлика. На відміну від Речі Посполитої, де виборне право зосереджувалось в руках виключно шляхти, в козацькій державі правом вибору користувалися всі і регулярно. Якщо до Орлика Генеральна Рада скликалася стихійно в разі потреби, то Орлик пропонує зробити скликання цього органу регулярними. Три рази на рік – на Різдво, Великдень і Покрову. Іншими словами, організувати свого роду сесії скликання і діяльності Генеральної Ради. Конституція Орлика так і ніколи не була застосована. Її текст кілька століть пролежав в архівах, викликаючи інтерес лише у дослідників чи правників. Зрештою, коли в результаті Першої світової війни карта Європи почала швидко перекроюватись, українці, як і ряд інших народів, отримали черговий шанс на власну державу, а значить і на власну конституцію. Конституція УНР також приймалася поспіхом і заднім числом, коли влада Центральної Ради вже була фактично скасована і було проголошено гетьманат. Цей варіант основного закону відобразив усі суперечності, завдяки яким його не вдалося прийняти раніше. Лютнева революція 1917 року привела до появи в Україні Центральної Ради. Соціалісти, що складали більшість, були переважно прихильниками автономії. Саме на засадах автономії вибудовувались українсько-російські стосунки. Україна була як автономна складова частина Російської Федерації. Вони розробили Конституцію України саме як автономної частини. І ця конституція була вже опублікована, але не введена в дію, тому що перестала існувати та система, державна система, яка перед тим була.
зруйнувало систему падіння в Петрограді тимчасового уряду. Швидко зрозумівши, що з більшовиками справу мати марно, українські діячі рішуче стають на шлях незалежності. А незалежна держава потребувала нової конституції, якій спочатку передували універсали. Третій універсал – це фактично є конституційний акт, тому що він досить чітко спрогнозував і дав напрямки державного будівництва. Це те, що сталося і парламенту, і виконавчої влади, і судової влади. Два перші універсали прийняті, як ми знаємо, до проголошення УНР. Третій, власне, декларує УНР, четвертий декларує її незалежність. Однак, ніде правди діти, деякі питання Конституції УНР все ж таки були недорозв'язаними. Саме через цю недорозв'язаність прийняття Конституції УНР довгий час гальмувалось. Навколо неї точились гарячі дискусії, земельне питання, проблема Криму, міжнародні стосунки, становище нацменшин – все те, з чим через 80 років зіштовхнуться нащадки. Тобто земельний закон так і не було остаточно вирішено. Знову ж таки, це і територіальні питання, це і питання федерації чи повної самостійності, це і питання відносин з більшовицькою Росією. Всі ці питання були недовирішені в Конституції УНР. І всі ці питання в тій тогочасній політичній ситуації навряд чи могли бути вирішені якось кардинально. 29 квітня 1918 року конституційні потуги Центральної Ради хутко обірвав гетьманський переворот. Він виявився тим самим чарівним стусаном, який підштовхнув діячів УНР до термінового прийняття Конституції. В один день було затверджено те, що гальмувалося та відкладалося місяцями. Конституція УНР приймалася у вкрай важких умовах. В умовах, по-перше, серйозного політико-ідеологічного розколу самої Української Центральної Ради. В умовах, коли з Центральної Ради пішли з політичних міркувань такі яскраві політики, як, наприклад, Симон Петлюра. В умовах дуже гострого протистояння ядра Української Центральної Ради з консервативною опозицією. Наскільки дієвою б виявилась Конституція УНР, можна лише припускати. Втім, дуже вірогідно, що чекала б її доля чинної Конституції Незалежної України. Постійні зміни та правки, тлумачення та трактовки, суди й дискусії. На жаль або й на щастя, нині ми можемо розглядати той документ лише як цікаву історичну пам'ятку, першим розділом якої визначалися права громадян. Оце дуже важливо, тому що коли постачати нашу сучасну конституцію, починається що? Починається з держави, а потім уже значить, як якась другорядна річ, це її громадяни. От в цьому одна із особливостей. Значить, потім йдуть органи влади Української Народної Республіки. Визначено, що таке всенародні збори, це як парламент Української Народної Республіки. Потім йде розділ про виконавчу владу, про Раду міністрів, окремий суд. Конституція УНР визначала також становище громад та національних союзів. А вона визначала мовні права національних меншин, прив'язуючись не до конкретної території, а саме до етнічного утворення. Кожна особа національної меншини була цінністю, не територія. Якщо, скажімо, поляк, китаєць, француз, єврей, грузин живе, скажімо, от в Житомирській області, ми не можемо для нього, для 10, для 100, для 1000 видавати окремі газети, окремі школи і так далі. Але він особисто входить у цю групу, в цю національний союз, який будує свою вертикаль і входить в уряд України. Події змінювались дуже швидко. Після гетьманського перевороту законотворчі процеси в Україні дещо гальмували. Гетьман Павло Скоропадський протягом кількох місяців перебування при владі постійно обіцяв скликати сейм та прийняти закони. Проте до виконання обіцянок руки так і не дійшли. Далі влади в Києві змінювались занадто швидко. І кожній з них було не до законотворчості. А після остаточної перемоги більшовиків Українська РСР довгий час жила за конституцією вже радянського часу. Конституція УРСР була документом декларативним, наповненим красивими та правильними постулатами. На практиці ті ж, хто намагалися апелювати до основного закону, в радянський час почасти опинялися за ґратами.
Фактично, в Українській РСР діяли дві конституції – союзна та республіканська, що значною мірою була калькою союзної. Весь зміст Конституції УСРР 19-го року був підпорядкований класовій ідеології. Ідеології, яка декларувалась як ідеологія робітничо-селянської влади. Чи була це реальна робітничо-селянська влада? Питання більш ніж дискусійне. Чи була це партократія з боку більшовиків? Оце більше схоже на істину. Всі радянські конституції у радянський же час називалися ледь не найдемократичнішими і найпрогресивнішими в світі. Що конституції в основному внутрі себе містять? Структура влади. Так во всіх конституціях, що французькій, що німецькій, що австрійській. Співвідношення людини з владою – це права людини. Відхідні принципи суспільства громадянського. Наприклад, в радянській конституції фактично ці принципи були спотворені під егідою керівна і спрямовуюча роль комуністичної партії. Наскільки вони були життєздатними – це вже питання, адже ряд статей в них існували більше для окраси. Піднімати питання про пряме застосування деяких з них було не лише небажано, а й небезпечно. За цією саме демократичною конституцією, до речі, там і було право виходу Союзної Республіки із Радянського Союзу. Но чомусь за таку ініціативу Левко Лук'яненка приговорили до смертної кари. Хоча він намагався це зробити на базі радянської конституції. Конституції радянського зразку рекламувалися на всіх рівнях. Вони містили цілий перелік статей соціального спрямування. Громадянам гарантувалося право на відпочинок, освіту, працю, медичне обслуговування. Треба відзначити, що в більшій чи меншій мірі ці права громадянам держава забезпечувала. Можливо, саме через це Україна перші 4 роки незалежності продовжувала жити за Конституцією УРСР. Да, вона жила за тим законом. Ще, ну, частково вона була спотворена так званим конституційним договором 95-го року. Я його називаю, наприклад, бандитським договорняком між владами. Тобто президент Кучма договорився з Верховною Радою, з тою більшістю. Народ тут залишився поза. Свою конституцію незалежна Україна прийняла пізніше за всі інші колишні республіки Радянського Союзу. Всі ті питання, що колись запалили червоне світло перед Центральною Радою, довелося вирішувати заново. Змінилися покоління, менталітет залишився тим самим. Закон як дійшло, і це точно про українську конституцію. І по сьогодні різні політичні сили намагаються її змінити, кожна на свій лад. Втім, першість не за нами. Наприклад, Конституцію Сполучених Штатів протягом 2,5 століть її існування намагалися підкоригувати 10 тисяч разів. Над текстом Конституції всю першу половину 90-х працювали робочі групи. Процес рухався складно, адже на додачу до проблем сторічної давнини у Верховній Раді першого скликання існувало дуже потужне комуністичне лобі. Вони хотіли державу вже в 56-му році, яка схожа була б за організацією влади на радянську державу. Вони не дуже, правда, хотіли виходити із Радянського Союзу, але це ж мова вже йде про 1996 рік. Ми вже живемо 5 років у незалежній державі. І ці сили хотіли б написати таку конституцію, яка б побільше цих рудиментів радянського періоду вибрала в себе. Поки ми прийшли до ухвалення конституції 96-го року, то було внесено безліч поправок в Конституцію УССР. Зрештою, з 90-го року, коли ми розпочали процес відновлення української державності, ми час від часу змушені були виходити за межі конституційного поля УССР і СССР. Конституційний процес являв собою постійну боротьбу між старим та новим. Консервативні парламентські сили прагнули спиратися на досвід минулого, принаймні на ту його частину, яку можна було назвати позитивною. І тактика прокомуністичних і комуністичних сил полягала в тому, щоб стримувати цей процес. Бо вони чудово усвідомлювали, що із прийняттям Конституції буде розірвано ту пуповину із комуністичним радянським минулим, остаточно буде зафіксований розрив із Російською імперією. Демократична ж частина парламенту прагнула створювати конституцію з нуля. Для того часу це було надзвичайно радикально.
Були б демократичні сили, які поставили собі за мету створити конституцію сучасну, за європейськими лекалами, за європейським зразком, і будувати державу по цій конституції, як державу національного типу, де традиція і звичай українського народу кладеться в основу державного устрою, в основу буття нації, ну, при гарантуванні прав національних меншин. Надзвичайно складним і болючим виявилось мовне питання. Власне, воно не вирішене і по сьогодні. Зрештою, це не те завдання, яке може бути виконаним зусиллями одного чи двох поколінь. Але 1996-го його принаймні потрібно було задекларувати. Це була війна. Це була війна надзвичайна. І навіть в день, коли приймалася Конституція, а не було узгоджень, не було голосів, не було 300 голосів, щоб прийняти статтю про мову, де єдиною державною мовою є українська. 28 червня 1996 року українська конституція з'явилася на світ після 4 років завзятих дискусій. З тих пір знаменитим став термін «конституційна ніч». Та сама ніч, коли депутати у прискореному режимі затверджували нові статті основного закону. Я пам'ятаю оцей момент, коли штучне світло під куполом Верховної Ради почало доповнюватися оцим вранішнім таким світлом, природнім світлом, такий серпанок. І у залі така білизна, утворилася така велика прозорість, такого молочного кольору, така білизна, от коли наклалися ці два світли. Пізніше побутувала думка, що тієї ночі в парламенті депутатів тримали ледь не насильно. Ні. Ніхто нікого насильно не тримав, але було усвідомлення. Розумієте, навіть про комуністичної більшості теж там не було, там неоднозначна була ситуація. Всі чудово розуміли, якщо не буде ухвалена конституція, і тоді Кучма проведе свій проект, то це буде авторитарна диктатура. Нині ми можемо будувати гіпотези, яка б доля чекала на конституцію УНР, або, скажімо, на конституцію Пилипа Орлика, якби їх спробували впровадити в життя. Цілком імовірно, що їм би довелося пережити всі ті перетрубації, що випали на долю нинішнього основного закону. Адже на двох українців – три гетьмани. Як тоді, так і зараз. Коли виникає загроза втрати влади, українська еліта готова рвати зубами все, що стоїть на шляху до годівниці. Першої істотної зміни українська конституція зазнала 2004 року під час скандальних і неймовірно напружених президентських виборів. Зміна ця обумовлювалася політичною доцільністю і аж ніяк не була бездоганною з точки зору правників. В самій конституції написано, в самій же конституції, що підставою для визнання закону неконституційним є не лише його змістовна частина, а й процедура ухвалення законів. Якщо процедура ухвалення закону, будь-якого закону, з порушенням Конституції, то це підстави для визнання його неконституційним. Український політичний маятник заколивався з величезною амплітудою. Вже 2010 року влада дісталася реваншистським політичним силам, які не завагалися скористатися своїм шансом познущатися з Конституції. Як же інакше? В 2010-му ще гірше, там не була змінена Конституція. Це була самоправна діяльність, не знаю, самоволі міністра Лавриновича, тому що він відповідав за журнал «Офіційний вісник України», за який відповідає Міністерство юстиції. Чи в цей час хтось з його заступників працював, він був у відпустці, це вже нехай Луценко розбирається. Але вони винуваті. Ніхто не давав їм права друкувати Конституцію в редакції 96-го року в 2010 році. Ігнорування процедури прийняття законів, що ми не раз будемо спостерігати і під час затвердження одіозних правових актів, і під час подій на Майдані. Фокуси з Конституцією у 2010 році були лише початком. Хто дав право Лукашки, Януковичу, Лавриновичу і всім іншим друкувати от той текст? Якщо Конституційний суд сказав, що було порушено закон, був порушений закон при внесенні змін у 2004 році, треба було в цій частині вернути парламенту, і нехай парламент приймає ці зміни знову, але в нормальний спосіб.
Настав 2014 рік, і політичний маятник знову завис у протилежній точці своєї траєкторії. Знову реванш, знову політична доцільність, знову сплюндрована процедура і квадратні очі юристів, очманілих від такого правового невігластва. У 2014 році, вибачайте, те ж саме зроблено в неконституційний спосіб. Чим мені не зрозуміло, як. Тому що сказали, що рішення Конституційного суду неправильне, тому ми будемо жити за Конституцією змінами 2004 року. Тобто, вибачайте, тоді є порядок внесення змін до Конституції, він був дотриманий. Тому коли ми говоримо, за яким законом ми сьогодні живемо, я не знаю. Український конституційний процес – річ весела та різноманітна. В умовах постійних стусанів та перманентного гвалтування з боку різних політичних сил все, що залишається українській конституції – лежати, отримувати задоволення та очікувати кращих часів. Та про що наша сьогоднішня програма? А, так, звичайно. До речі, з Днем Конституції, шановні співгромадяни! На відміну від своєї попередниці радянського зразку, чинна українська конституція залишається потужним регулятором стосунків у державі та суспільстві, попри всю свою недосконалість та суперечливість. Тож і День Конституції заслуговує на гідне місце у переліку українських державних свят. З вами були Київські історії. Побачимося.